А в Києві затримали банду, яка вимагала у бізнесмена 1 300 000 доларів. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко у Фейсбуці. Як написав очільник ГПУ, парадокс справи в тому, що ці гроші двоє адвокатів і їхній подільник вимагали нібито для самого Луценка. В разі незгоди підприємця погрожували всім можливим від наїзду на бізнес до фізичної розправи. Луценко зазначив, якщо хтось стикається з такими поборами, цитую, звертайтеся, браслетів вистачає.